Запустили харчоблок, відкрили в Олишині. Це дуже велике свято. Хоч і Олишин нас головне село нашої громади, а не було харчоблока, то ми за один рік відкрили його. Робимо утеплення школи в селі Іванківці за 3,5 мільйона гривень. А також ще поки не зима, ще дороги асфальтуємо і готуємося вже до слідуючого бюджетного року. Наповнюємо казну, шукаємо підприємців, щоб реєструвалися у нас.